Тримай. Святому Миколаю помашем. Важкий? Давай, мама, допомагайте. До Дня Святого Миколая місіс Санта принесла подарунки Зоряні. Дитина живе вдвох з мамою. Батько сім'ю покинув і не допомагає жодним чином. Юлія, мати Зоряни, розповідає, мала дуже чекала свята і подарунків. У Святого Миколая просила пластилін. І у Миколая що просила? Пройду. І це що таке? Це пластилін. Пластилін? Да. І що робити будеш із нього? Конфети. А чому він на конфети? Тому що я люблю конфети. Ми считали, скільки днів осталось до приходу місіс Санти. Моя дитина дуже любить тестопластику, тобто любить робити поділки. Вона ходить на заняття по тестопластиці і хоче це продовжувати вдома робити. Їй це дуже подобається, вона дуже любить. Приймальня місіс Санти працює з середини вересня. На сьогодні листи з побажаннями надіслали 43 дитини з Дніпра, Павлограда, Нікополя та Новомосковська. Це діти з сімей, що опинилися у скруті або ж які постраждали від домашнього насильства і перебувають у шелтерах. Та інші категорії, які потребують уваги дорослих. В нас були такі застереження, що ми, можливо, отримаємо якісь такі побажання, які не зможемо покрити, не зможемо знайти чарівників і чарівниць. Бажання в дітей були різні, однак знайшлися такі прекрасні, добрі люди, які покрили ці бажання і придбали подарунки ті, які діти замовили, які дітки побажали. Аби виконати чиєсь різдвяне бажання, достатньо написати на сторінку приймальня місіс Санти у Фейсбук. Там підкажуть. Або ж навідатись до благодійного фонду «Помагаємо на Троїцьку 3А». Головна ж мета, зазначає місіс Санта, підтримувати віру дітей у добро і подарувати свято. Цього року було дуже важко. Взагалі в соціальному плані багато родин опинились в складних життєвих обставинах через пандемію, кількість випадків домашнього насильства та й в принципі таких сімей, які опинились в ситуації крайньої бідності, їх значно стало більше. Але нам би дуже хотілося, як громадським активісткам, активістам, повернути дітям віру в те, що підтримка, добро, добрі справи, вони поряд.